Etsy. Аудит нового Etsy-магазину «Космач Арт». 3-4 місяці без продажів, унікальні товари, персональні портрети з міді ручної роботи, що майстер робить не так, що можна зробити, а план відео, як просувати на Etsy унікальні товари, а розберемо помилку, 99% нових Etsy-магазинів її завжди роблять, і декілька запитань від майстра, як вчасно відправити та отримати оплату. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Ось ці відео я роблю як відео-відповідь майстру безкоштовно. Це відео-аудит. Якщо вам цікаво, напишіть ваше запитання під відео. І переходимо до робіт майстра. І як просувати на Etsy унікальні товари? Як ми можемо поліпшити лістинги майстра Стефана? Друзі, перегляньте. Ось подивіться, майстер використовує ключові запити, які підходять до цього лістинга, до цього виду товару. Але коли писав він мені листа, він вказав, що він виробляє персональні портрети з міді. І в одному лістингу, і в другому лістингу одні і ті ж самі заголовки. Але у кожному лістингу багато фотоприкладів, фоторобіт майстра з різними портретами. Тобто майстер може додати, скільки видів робіт у нього вже є сфотографованих, стільки він може додати лістингів. Тобто це будуть різні ключові запити, це будуть різні заголовки. І це дуже надважливо на Etsy. Більше лістингів, більше видимість у пошуку, швидше просування в пошуку і різні ключові запити дадуть вам більший охват. Друзі, зверніть на це увагу. Роботи дуже гарні, роботи унікальні. І тобто кожен лістинг можна з головним фото додати і виставити з ключовими словами. Що ще хочу сказати важливого? Можна перевірити і пошукати нашу цільову аудиторію по іншим наборам ключових запитів. Ось дивіться фото, вибите на міді, скажімо так. Можливо, я неправильно переводжу, майстер додасть уже свого коментаря. Але якщо фото на міді, то це також ще один вид робіт, тобто ще один ключовий запит. Але це не головне. Я хочу підкреслити, що є ось таке, то що назвав майстер Custom Portrait. Custom Portrait можна написати мідний, з міді, пошукати по цим ключовим запитам, зробити аналіз. Але я пропоную майстру на першому місці притримуватись і брати за основу Custom Portrait. Чому? Тому що він написав, що він робить персональні портрети з міді під замовлення. І цей ключ ключовий запит для нього дуже важливий. Ми подивимось на Etsy, що нам Etsy зараз рекомендує просувати, що я веду, що портрети бувають різні на різних носіях. Людина може шукати портрет під замовлення, але не визначитись, на якому носії – папір, дерево, мідь чи, можливо, ще якийсь інший може бути, який вид, ну, скажімо так, цього портрету має бути. І отже, Стефану дуже важливо просувати свої лістинги ось в цьому напрямку, щоб його для загалу більшої аудиторії, щоб вони були видимі. Що нам рекомендує Etsy по ключовим словам? Custom Portrait Gift, Custom Portrait for Couple для пари, Custom Portrait Painting, Custom Portrait Faceless без лиць, Custom Portrait Prints, принти. Друзі, дивимося наверх по ключовим словам, ставимо курсор, ті ж самі, ну, приблизно ключові слова, але є ще Custom Portrait for Birthday. А що я ще додам? Друзі, ви пам'ятаєте, що у Стефана на портретах були і люди, і тварини. Тобто це різні групи. Багато людей шукає портрети так – портрет для моєї дружини, custom portrait for woman, custom portrait for wife, для чоловіка, на день народження, людини, жінки, дочки, сина, а потім окремо custom portrait є собачки, є котика, є інших домашніх улюбленців. Це все напрямки ключових, ну скажімо, запитів, які мають бути в тайтл. І на першому місці, першим фото має бути ось цей виріб. Тобто, якщо ми пишемо custom portrait, cat custom portrait, або custom portrait for cat, там, чи ось таким чином, то ми маємо поставити на перше фото котика. Тобто, якщо людина шукає під замовлення портрет свого котика, то вона буде звертати, їй потрібні ось ці ключові запити, щоб підтягнулася до того ключового запиту, що вона в пошуку написала. І у вас має бути лістинг сформований ось таким чином.
І ми не забуваємо, я перепитаю у Стефана, але бачу у нього, я так розумію, що я бачу його, ну, 5 тегів, а інші Еці додає вже на свій розсуд. Тобто, друзі, не забувайте заповнювати 13 тегів обов'язково. Можливо, це новий магазин, можливо, я зайшла інкогніто та не бачу всі 13 тегів, які написав майстер, але будьте уважні. Тобто, тайтл, опис товару, ще що важливе скажу. Друзі, якщо ви продаєте дорогі роботи, якщо ви хочете, щоб ваші роботи були видимі, пишіть, будь ласка, опис розміром на сторінку А4. На першому місці має стояти головний ключовий запит цього лістинга. Якщо Стефан обрав 3D Metal Art, то він має бути на першому місці в описі товару, на першому місці в лістингу. А для просування в Еці магазину ось такий опис товару дуже-дуже замалий. Звертаю вашу увагу на це, друзі. Пункт номер 2. Помилка рекордсмен. 99% нових Еці магазинів роблять завжди цю помилку. Вона всім дуже подобається. Друзі, переглянули ми Еці магазин Стефана. А новачки нічого дивного тут не знайдуть, а я хочу вам наголосити. Ось ця помилка, вона глушить просування вашого Еці магазину на маркетплейсі. Чому? Погляньте, Еці магазин має дуже багато підрозділів всіляких. І от коли ви натиснете «Редагувати», «Хоумпейдж», «Домашню сторінку», ось цю головну сторінку Еці магазину, там все потрібно заповнити. Не знаєте? Беріть, шукайте, читайте. Друзі, зверніть увагу. Є тайтл Еці магазину. Ось маленькими буквами. Ось тут має бути написано перелік головних товарів, головних ключових запитів, за які ви боретеся у видачі. Тобто, якщо майстер мають бути написані англійською. Продає, просуває персональні портрети з міді, то ось тут має бути написано персональні портрети з міді. І ось тут має бути в об'яві написано персональні портрети з міді і трішки більше, що майстер робить, як додає, як обирає, наприклад, матеріали, все, що хоче сказати про ці портрети. Можливо, про доставку, можливо, про якусь знижку, можливо, про ще щось. Але ось ці пункти дуже важливі. Потім потрібно додати секцію. Я розумію, що є 2 лістинги, але лістинги мають бути. Ми вже поговорили, що майстер може під замовлення зробити набагато більше лістингів і зробити секції. Секції також вказують пошуковикам, що ви продаєте не тільки опис лістинга, а й все інше. Далі у нас є розділ, а в майстра ще немає, About про Etsy магазин. Там є заголовок, там є фото-відеоконтент, там є великий текст. Ось це все потрібно заповнити. Потім в цьому магазині є часто задавані запитання. І потім майстру обов'язково треба пройти і проклікати галочкою, там, де він чи відповідає там його робота поверненням, чи ще шоп-поліс зайти і проставити все абсолютно, що зараз пропонує йому Etsy Marketplace. І з цим має майстер визначитись. Тобто перша головна сторінка Etsy магазину має бути повністю ідеально заповнена. Ось тут на предмет ключових слів потрібно визначитись, які роботи ви продаєте, які головні ключові слова вашого Etsy-магазину, і заповнити абсолютно всю сторінку, і не відкладати це на місяці, а одразу відкрили Etsy-магазин, додали перший лістинг і заповнили головну сторінку. Пошуковики Etsy заходять, пошуковики Google та інших систем заходять, перевіряють, а по ключовим словам не можна зрозуміти, що ви продаєте, який товар ви тут продаєте, ви не вказали тайтл магазину, ви не заповнили головні блоки на домашній сторінці Etsy магазина, на головній сторінці Etsy магазина. Ось ви самі порушуєте, глушите своє просування і на маркетплейсі, і в пошуковиках інших. Друзі, зробіть це обов'язково і одразу після відкриття вашого нового Etsy магазину. Номер 3. Запитання від майстра. Як вчасно отримати оплату та вчасно відправити? Друзі, зверніть, будь ласка, увагу. Etsy не дає нам багато варіантів отримання оплати. У кожній країні вони свої. Я хочу підкреслити, що в багатьох країнах майстер миттєво кошти не отримує. Вам потрібно буде мати кошти на матеріали, на те, щоб зробити цю роботу і зробити відправку поштою з тієї країни, де ви зараз працюєте, живете та працюєте з Etsy. Це надважливо.
Поставте собі ось це на замітку. Майте, ну, скажімо так, вільні кошти, да, на створення ось цього замовлення та його відправку. Ви кошти можете потім отримати від Etsy. На деяких країнах світу там є депозити. Etsy може утримувати депозити. В деяких країнах це, наприклад, перерахування коштів іде за планом. Etsy перераховує, як в Україні, на Pioneer аккаунт не щодня, не щохвилини. Ви не можете миттєво отримати кошти від свого замовника. Зверніть на це увагу. А як відправка? Вчасно як відправити? Вам потрібно дізнатись про відправку, я вам відповіді не надаю. Чому? Тому що відправка може змінитися в будь-яку хвилину. Навіть то, чи ви з України, чи за кордоном, всяке буває. Вам потрібно в момент відправки виставлення лістинга перевірити, як працює поштовий відправник там, де ви працюєте, живете, знаходитесь. Як це на вагу? Чи у вас іде компенсація ось цього? Чи можете ви поставити фрішіпінг? Чи не будете ви в мінусі? Тобто вам дізнатись, як працює, на яких засадах, скільки це коштує, потрібно до виставлення лістинга, а не так, що ви виставили лістинг, оплатили, а потім біжите на пошту та дізнаєтесь, як працює поштове відділення, з яким, ну, чи оператор, з яким ви будете працювати. Друзі, зверніть на це увагу. Це важливі питання. Поштова відправка, ви маєте про це дізнатись самостійно. У багатьох пошт світу є сайти, будь ласка, прочитайте це самостійно. На цю хвилину, на цей момент, коли ви робите лістинг, а не коли ви вже відправляєте свій товар, коли вам вже людина оплатила, щоб не виявилось, що відправка може стоїти набагато дорожче, чим ви розраховуєте. Висновки. Що має зробити Стефан для більш успішного просування свого Etsy-магазину? Перше. Заповнити головну сторінку Etsy-магазину. Візуальний фото-відео-контент, текстовий контент на основі ключових запитів. Друге. Додати лістинги. Лістинги з тими портретами, які в нього вже є. Пропрацювати всі групи, всі напрямки ключових слів, що ми проговорили, плюс пропрацювати подарункові напрямки на день народження, на різні свята, на різноманітні. Це теж різні групи ключових запитів, по яким люди заходять та шукають подарунки, товари на Etsy. Це надважливо. Друзі, якщо вам потрібна допомога, опис під відео про консультацію, посилання на неї напишу. Також прочитайте, будь ласка, книги Etsy SEO українською. Тут з прикладами, як просувається Etsy-магазин за допомогою назв товарів, ось цих ключових слів, як заповнювати, що робити в Etsy-магазині. А потім книга «95 помилок на Etsy» допоможе вам швидко зробити аудит. Помилка і до чого ця помилка призводить. Ви можете швидко зробити самі Etsy-аудит. А друзі, якщо є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. Подобається мій YouTube-канал? Підпишіться на нього. З вами Прохорівська Світлана. Бажаю вам продажів та успіху на Etsy. А Стефану бажаю швидко зробити це в сезон, тому що зараз жовтень і в нього є всі шанси поліпшити видачу і просування свого Etsy-магазину в цей сезон продажів. Стефан, всього вам найкращого та великих продажів на Etsy та інших маркетплейсах з вашими унікальними роботами.